Створити інтернет-магазин – це на старті позбавити себе витрат на оренду приміщення в Києві і виплати зарплат персоналу. Достатньо одного кур'єра. Подумав ділок, вигадав слоган «Напиши, забери, радій». Лише от про зустріч з поліцією не подумав, бо ж торгувати молодик зібрався наркотиками. І зустріч ця виявилася неминучою. Хоча першим привернув увагу саме розносчик незаконних замовлень. Підозрілого молодика поліцейські помітили під час патрулювання вулиць. Хлопець, забачивши правоохоронців, почав метушитися. Нам було прийнято рішення перевірити дану особу. Підійшли, представили, запитали, чи людина є забронені речі. Людина сказала, що немає. В ході першневого огляду було виявлено два поліетиленових пакетика із засідкою, в якому була б рослинна речовина зеленого кольору. На місце події відразу виїхали слідчі. Більше того, вони одразу в такий собі офіс інтернет-магазину поїхали. До власника бізнесу. Його спільник, 26-річний уродженець Львівської області, в орендованій квартирі облаштував інтернет-магазин з продажу наркотиків. Почалися обшуки. У квартирі було повно наркотиків – від марихуани до синтетичного кокаїну. Більшість із вилученого було розфасоване по пакетиках. Наркотики уже чекали свого збуту. Що це таке? Це амфетамін, сьогодні мною отриманий. Просто указують. Отриманий мною. Канабіс. Канабіс. Не трогайте. Канабіс. Так, раз, два, три. Все. Ось канабіс. Ось канабіс. Ось в пакунках. Ось так? Канабіс. Так. Це що таке? Це синтетичний кокаїн. Щось приховувати марна справа, схоже, подумав затриманий і розказав правоохоронцям про всі тонкощі ведення бізнесу. Уже з кайданками на руках. Через форум, в якому створив свою сторінку, яка називається... Ваші розцінки. Розцінки, так. Ось. Яким шляхом збували наркотики? Шляхом закладок, які я робив сам через нічну пору. Не сам, а з напарником, уточнюють поліцейські. Двох спільників затримали. За збут наркотиків слідчі розпочали кримінальне провадження. Чоловікам може загрожувати до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна.